Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина, і це канал про життя в селі. Я оце стою, знімаю, і там нутрії тільки що так кричали. Ну, хто має нутрій, той знає, що вони можуть говорити, так сказати. То трошки там голосно, тож дійсно канал про життя в селі з усіма прикрасами. Сьогодні в нас прохолодно, тож на вулиці не працювали. Я то була в місто їздила, а зараз треба попоратися, бо в нас там уже четверта чи п'ята година. Піду попораюся і підемо разом з вами щось готувати. Завтра 8 березня, ну готувати не тільки що 8 березня, а, чесно кажучи, крім холодцю, який я вчора зварила, в нас нічого немає. Тож треба щось приготувати. Так як відео вийде завтра вже, то хочу привітати всіх жінок з цим святом. Всього вам самого доброго, будьте здорові, щасливі, кохані, і нехай ваші мрії збуваються, щоб все у вас було добре. Свято весни і жіночої краси. А я зараз переодягнуся, і буде у нас вечірня поранка, бо, чесно кажучи, зранку у них сьогодні був розгрузочний день, ну не прям такий розгрузочний, але трохи в них в кориті залишилось і все. Ми таке інколи робимо, щоб вони потім гарно їли, так як вони у нас оці двоє. Не на відгодівлю, то потім починають добре їсти. Та біла, звичайно, на відгодівлю. Ну, не підходжу ближче, бо вона така криклива чересчур. Зайшла я у будинок, у мене сьогодні на вечір натхнення, то я в місті була, то щось, чесно кажучи, не дуже щось хотілося робити, але зараз я за дві годинки все зроблю те, що задумала. Ось такий, воно, і не бисквіт, коржик буду робити. Торт сам називається стаканчиковий, бо тут все по стаканчику. Я завжди залишаю, тут десь залишу написане, що воно там треба. Взагалі смачненький він виходить, простенький. Тут кефір, яйце, воно таке, какао саму головну роль відіграє. Але у мене сьогодні буде крем не такий, як треба. Тут крем іде сир. Або сиркова маса, або просто кисломолочний сир з сметаною. У мене буде сметана і дуже добре сюди ще підходить вишня до шоколадних тортиків. Тож щось видумаю, щось треба робити. Це таке свято весни, жіноче свято, тож щось смачненьке, щоб було. Хтось зайде, щоб було чим пригостити. І будемо далі показувати, що ми будемо робити. Відправляю в духовку. Так, а зараз треба мені почистити рибку. Купила я два коропа. Правда, ціна така на них. Вийшло, треба зараз зважити, скільки тут. На 130 гривень. Ну, такі тут вони, гарненькі. У мене є просто така, як, звичка, що коли, наприклад, я знаю, як на щось дороге, там червону рибу брати, я дивлюсь на ціну, яка ціна, щоб дешевше взяти. Ну, а ця риба, думаю, та що вона там може коштувати. Тож карасиків я минулого разу брала 40 гривень за кілограм, а коропа то вийшов, зараз зважу, скільки тут його вийшло, щоб цікаво. Бо я так і не подивилася на ціну, взяла, а потім вона каже 130 гривень, думаю, тю, нещасних два коропа. Ну, це, звичайно, недорого, але просто я думала, що зараз подешевше та рибка, ну нічого. Так. А, так тут. Я думала, що тут та кілограмщик нещасний. Я тут майже 3 кіла. Так що 130 гривень за 3 кілограма це для дорого. Риба. Це короб. Таке, що це просто минулого разу. Я купила карасів і бачила, що там короб є. Прийшла додому, Максим каже, тю. Вже ти карасів купила, якщо короб там був. Так що на цей раз буде короб смажений. Так що треба його на вулиці було почистити, але там вітер. Оце я, якщо щось буду робити на вулиці, повід таке руки мочити і вітер, то будуть тоді руки шершаві, підвітрені. А зараз зберемо. Ой. Зберемо, зараз все розлетиться. Ну, помиємо.
Так, вуса. Ти бачиш, яка що у коропа є вуса, щоб знав. Це я в дитинстві розбиралася. Там, де короп, вуса. А ще в сома є вуса. Більш не знаю, ще в якої риби є вуса. Це за рибу. Нам вчора сусід приніс, їздив на риболовлю. Чой, плотва. Рибка. Але вона така маленька, що ми її засолили і буде в нас суха, вялена, як правильно сказати. Ми таке полюбляємо. Ми давно таке не робили, тож засолили. Вона постоїть, потім вивішаємо її біля котла, вона трошки стече. І все. Да. Друзі, я вже буду нарізати рибу. У мене корж уже на цей, на тортик. Готовий, вийняла, він зараз охолоне. І буду перемащувати. Рибу я так шматочками буду, не ціло. Вона велика, щоб її ціло. Це тільки що м'ясо замаринували в томатному соці і налила собі в чашечку, це вже друга моя чашечка 200 мл. Такий смачний томатний сік я взагалі не любитель. Максим таке полюбляє. А це він так смачно п'є, каже, а ну дай спробувати. І такий він класний вийшов. Я, знаєте, я в цьому році томатну пасту робила, то в мене є там мішочок такий, що проціжувати треба. Ну, томатну пасту я довгенько, щоб вона ж густа була. А ось томатний сік також процідила, але не через мішок, а ситому то так вибирала воду. Ну, тут томатну. Не скажу, що багато, бо це ж не томатна паста. Але трошки надібрала, знаєте, і він такий густий, смачний. По солі якраз те, що треба. Я томатний сік, це сіль і цей перець горошок. Інколи ще перець цей солодкий, ну рідко. Так що зараз нап'юся, хоч би нічого не було. Так, рибку зараз сіль, перчик і цей. Приправа для риби. Раніше я користувалася без приправи, але потім чогось, не знаю, смачно так чи десь я скуштувала, що риба з приправою набагато смачніша. Ого. Так, я люблю їсти там, де не хвіст, там, де ребра. Це в смаженої риби. Так, треба ще її зараз піти гарно вимити. Хвіст не люблю там багато кісточок, а коли от вялена, то полюбляю отут, як свині кажуть, балику, це тут їсти. Так, це я вам там заляпана, мокра, тільки що мила миску, але кляпнула мені. Так, пішла далі. Ну що ж, я сіла вже перемащувати тортик. Корж вийшов дуже смачний, мені подобається просто такий. В кожного різний смак, звичайно, але коли ти давненько таке не готувала, то смачно. Це я відео ж як знімала, забулася, як воно називається на початку. Бисквіт, що воно таке? Корж, корж. Зараз покажу вам. Тут шапочка така вийшла, трошки він тріснув. Такий він шоколадний, неприторний. О, ми це сюди попадемо. Пухкенький. Отак. Думала ще вишні сюди так. Було б дуже смачно шоколад і вишні, я таке робила, але я полізла в погріб і в мене залишились там великі баночки дві, літрова і 700 грамова. Тож я передумала, нехай стоїть, бо це я тут декілька візьму і все. Звичайно, можна заморозити навіть і варення, але хай буде, можливо, колись зробимо смирякову хату з вишнями. Хай стоїть, так що і так воно буде смачно. Поїмо. Це ще хочу зробити, то щось останнім часом, я вже давненько нічого не випікала. Хочу зробити, у мене є на каналі рецепт торт на сковороді, так як в тому році світло вимикали, тож виходили з ситуації як могли. І він такий також шоколадні там млинці. І з вишньою дуже смачно було. Ми як зробили, він виходить на сковороді маленький, то Женя за милу душу його їв, каже, оце смакота. Треба ще приготувати. Так, я дивлюся, що ще сюди покладу.
Такий вологий був, бо коли помадкою він буде, як пиріг, сухенький, а сметаною він не пропитається, забула, як це слово, просякне. Щось таке, ну ви зрозуміли. Зараз помажу, обмажу, присиплю, напевно, і все. Вже не буду знімати. Буду закінчувати відео, воно одне і те саме, буду тут сидіти ля-ля. Тож, всього вам доброго, бувайте здорові, тихої ночі, саме головне. І до побачення, до нових зустрічей.